От я кажу про те, що ми маємо діяти, маємо знищувати окупантів і взагалі все, що з ними пов'язано на нашій території. Ми, в принципі, це робимо. Знаємо, що Збройні Сили України завдають ударів по тимчасово окупованому Криму, але саме по військових об'єктах тут важливо уточнювати це. І 1 березня вдарили двома ракетами по російській авіабазі «Гвардійське». За даними джерел видання «Астра», поранено 3 російських військовослужбовців, пошкоджено рульову дорогу аеродрому і, за інформацією ЗМІ, на цьому аеродромі базується 37-й змішаний авіаційний полк Військово-повітряних сил Росії у складі 2 ескадрилей Су-24М та Су-25 по 12 машин. Ну, тобто, якщо ще й вдалося влучити в ці літаки, було б чудово. А можливо, ви нам щось більше розкажете? Є у вас якась інформація з приводу цих прильотів? Ну, в цілому, скажімо, на початку березня було влучно в Криму, тобто відбувалися дійсно вибухи, і ці вибухи були не тільки на території там, практично були вибухи по всьому Криму, були вибухи і в районі Севастополя, і тому вони об'являли повітряну тривогу. А також вони піднімали свої літаки і гелікоптери. А також ці літаки і гелікоптери пролітали по всьому Криму. Що стосується останніх таких вибухів, вибухи були в тому числі те, що ви сказали, і в Гвардійському біля Сімферополя. А також були вибухи в районі Феодосії. І от якраз такі останні вибухи, те, що відбувалося вчора, вони були в Феодосії, і там, так як нам надають інформацію наші спостерігачі, співвітчизники, там вони чули 5 таких от вибухів. Перші були дуже гнучними, такими мощними, а наступні були так попроще. Ну, при цьому тому була повністю закрита автомагістраль Тавріда, і всіх направляли в об'їзд. Ну, і як на це реагувала місцева влада, тобто окупаційна влада російська, то в першу чергу вони намагалися говорити про те, що вони змогли нейтралізувати 38 БПЛА українських. Крім того, все ж таки вони намагалися спростувати, що були якісь вдари по нафтобазі в Феодосії, але вони сказали про те, що дійсно є пошкодження резервуарів, тобто нафтогону. Тобто тут ми можемо чітко говорити, що все ж таки результат є, а за які наслідки того вдару, ми якраз таки подивимося найближчими днями, коли ми побачимо, що виникне проблема з нафтопродуктами на території Криму, тимчасово окупованого Криму. Але вони для того, щоб посилити і продемонструвати, що ППО Російської Федерації працює дуже ефективно, вони почали розповсюджувати інформацію, що вони збили літак Су-24 український, який впав в море. А також вони почали говорити про те, що вони вдарили по іншому літаку українському військовому МіГ-29, який нібито улетів до Кривого Рогу. Таким чином вони намагаються продемонструвати, що дуже ефективно і чітко працює ППО. І ті вибухи, які відбуваються, це в першу чергу вибухи, завдяки яким відбувається пошкодження об'єктам стратегічним та військово-воєнним об'єктам Російської Федерації. А це якоби нібито працюють системи ППО. І також для того, щоб не було зрозуміло, вони використовують димові завіси. Але ми бачимо результати, але ми, скажімо, далі спостерігаємо, і всі ці індикатори, про які я сказав, вони далі нам надають можливість говорити про те, що дійсно сили оборони України працюють дуже чітко і ефективно.
Ці їхні розмови про найкращу у світі ППО, вони, мабуть, спрямовані на те, що окупаційна влада вже готується ловити німецькі ракети «Таурус», тому вони розповідають, що збивають і літаки, і 38 безпілотників, щоб показати, що вони начебто готові до того і захищають Крим. Але насправді, як у Криму сприйняли ось ці розмови, ось ці оприлюднені плівки німецьких офіцерів, які розмовляли про передачу цих ракет, про ймовірне знищення Кримського мосту? От чи помітили ви, що вони там якось засуетилися, почали готуватися, щось посилювати, і взагалі якісь розмови ведуться з цього приводу? Ну, в першу чергу, якраз коли ви почали задавати запитання, тут якраз таки стосується про Таурсів, то вони побоюються, тому що ми бачили зразу же реакцію, публічних осіб Російської Федерації, які почали говорити, що вони будуть використовувати там ядерну зброю та інше. І тому отут якраз таки це посилання для того, щоб в першу чергу чули громадяни Російської Федерації, в тому числі мешканці тимчасово окупованих територій. І в першу чергу тимчасово окупованого Криму. І тут якраз таки вони в інформаційному плані намагаються працювати дуже ефективно. Тому що от таким чином, з одного боку, як я сказав про літаки українські, як вони активно пишуть і говорять про те, що все, що про ефективні вдари з боку сіл оборони України, це фейки, які розповсюджують українські засоби масової інформації, тобто це українське ПСО. З іншого боку, ми бачимо, ну, для того, щоб зберегти той спокій, да, серед населення, але дійсно в Криму є різне населення. Тобто населення, яке повністю довіряє і дивиться і виключно ці засоби масової інформації окупаційні, які знаходяться в Криму, і джерела. І є ті, хто постійно намагається або дивитися українські засоби масової інформації через Спутник, або через, скажімо, інтернет збирають інформацію, або через нас. І от тут якраз таки ті, хто дивляться, ті, хто шукають інформацію і намагаються дізнатися більше, вони якраз таки розуміють, що то, що, ну, в першу чергу, вони негативно сприйняли, скажімо, то посилання, що Тауруси не будуть передавати Україні. І вони почали всі писати і запитувати нас, чи можливо так, чому не хочуть нам Україні надавати, чому, скажімо, без таких от мощних ракет, потужних ракет Україна не зможе звільнити Крим, тобто починає турбуватися. Тому отут, якраз таки, користуючись тим, що я знаходжусь в етері, я хотів би звернути увагу всіх тих, хто може впливати на німецький уряд, на німецьких політиків. Тут якраз таки можна чітко сказати про те, що якраз таки дуже потрібно, щоб були високоточна зброя для того, щоб зберегти життя наших співгромадян на території Криму, цивільних співгромадян, а з іншого боку, щоб знищити повністю російські воєнні об'єкти. Пане Іскандере, вам дуже дякую за інформацію і за те, що ви інформуєте, що відбувається в Криму, які там, зокрема, настрої і взагалі про все, що там трапляється. Нагадаю, що Іскандер Баріїв, правозахисник, член Меджлісу кримськотатарського народу, був щойно із нами на зв'язку.